Уже дві ночі підряд росіяни не запускають по нас шахеди. Про що це може свідчити? З цього почнемо розмову з речником повітряних сил Збройних сил України Іллею Євлашем. Пане Ілля, добрий ранок. Вітаю, студія «Слава Україні». Героям слава. З вашої точки зору, що це означає? Це якесь затишшя перед бурею? Це чи якась може бути інша причина дводенної паузи у нічному терорі? Ну, насправді, ми бачили, напередодні ворог застосовував здебільшого свої керовані авіаційні ракети, так, крилаті ракети. Однак зараз так уже декілька днів поспіль ми не спостерігаємо саме ударів безпілотними літальними апаратами типу «Шахет». Це може бути пов'язано з різними причинами. Однак, що саме це, ну, вже дізнаємося згодом. Це може бути як і просто затишя перед підготовкою якогось більш масованого дійства, так, а може бути просто якби від слідковування та вичікування уже нашого кроку з нашої сторони. Вчора низка повітряних тривог була по всій країні через зліт Мігу. Теж давно такого не було, щоб по 3-4 рази на день доводилося оголошувати повітряну тривогу. Це може бути якось пов'язано з тим, що ночі стали відносно спокійними в тилу? Ну, дивіться, в росіян постійно відбувається підготовка. Вони не обов'язково міг може підійматися саме для того, аби проводити обстріли. Так, він може здійснювати якісь перельоти, пов'язані з іншими причинами, в тому числі може здійснюватися якісь патрулювання. Наприклад, ми постійно фіксуємо в акваторії Чорного моря їхні Су-34, Су-35, які просто постійно переміщуються і патрулюють повітряний простір. В тому числі так і самої міги може бути пов'язано з передислокацією, перебазуванням та іншими причинами, які входять просто в повсякденні їхню активність. Ну, ми нарешті дочекалися пакету допомоги від Сполучених Штатів. Скажіть, чи полегшує він проблему із нестачею засобів для протиповітряної оборони? Так, звичайно, він полегшить нам дещо дихання, оскільки ми вкрай кричуще потребуємо різних типів ракет, озброєння, систем ППО. Ми бачили, як протягом останнього місяця комбінованими атаками ворог намагався виснажити наші системи, перенавантажити їх в тому числі. Тому зараз будь-які ракети, в тому числі до різних наших систем, модернізованих навіть із радянських систем, які носять іноземні носії озброєння, звісно, що нам потрібні ці засоби ураження, оскільки вони є розхідним матеріалом, досить дорогим матеріалом, який постійно потребує поповнення. І що найголовніше, не тільки там системи Петріот такі, а й середнього і малого радіусу дії ППО, воно також досить необхідне в боротьбі, зокрема, з безпілотниками типу «Шахет». Ви вже згадали про вчорашній обстріл Черкащини. Росіяни його здійснили з літака Су-57. Це літак, який, зокрема, може нести ракету Х-69. Модернізований варіант ракети Х-59, з якою ми, на жаль, уже дуже добре знайомі. Скільки отаких Х-69 росіяни вже по нас випустили, і які засоби ППО ефективні проти такої ракети? Ну, ви знаєте, під час останнього комбінованого удару росіяни випустили щонайменше 12 ракет типу Х-50/69. Досить складно їх відрізнити у повітрі, оскільки вони досить наближені за своїми тактико-технічними характеристиками, і складно визначити до того, поки ця ракета не опиниться в руках експертів. Тому ми не можемо напевне сказати, скільки, однак це вже не перша атака цього типу ракетами, і, зокрема, а також літак, який ви згадали, Су-57, його вже раніше використовували росіяни, однак намагаються його тримати на великій відстані, оскільки розуміють, що він може бути уражений ППО нашим. Вони розуміють, що це досить дороге брязкальце, і досить бережуть його, оскільки це для них досить така дорога і своєрідна іграшка. Зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Ілля, що приєдналися. Це був Ілля Євлаш, речник повітряних сил Збройних сил України. Ну і через ці повітряні атаки росіян, як ви знаєте, суттєво пошкоджена енергетична система країни. Тому вкотре нагадуємо про необхідність заощаджувати електроенергію у пікові години споживання. Це з 7 до 10 ранку і з 18 до 22. Зараз на екрані така нагадувальна табличка у нас з'явилася. Вона буде періодично з'являтися, як це було під час зими 22-23 років, коли ми з вами вперше зіткнулися із такими масовими відключеннями світла. Це зараз знову актуально.